Киеве под посольством России в Украине провели акцию несогласия с репрессиями и исчезновениями людей в оккупированном Крыму. Организаторы подвели итоги и рассказали, сколько людей исчезло и сколько арестованы. Подробнее расскажет Эльвина Ситбулаева. Активисты показывают, какие подарки Путин в этом году сделал Крыму. Среди них имена пропавших и незаконно осужденных. 11 квітня щез Арсен Алієв. Зараз ми не знаємо, де він знаходиться. В квітні 2016 року був заборонений меджліс кримськотатарського народу. Крымчанин Рустем Халилов в руках держит плакат с именем Эрвина Ибрагимова. Его похитили в этом году в мае люди в форме дорожного патруля. Это нагнетание определенного страха, конечно. Это действительно борьба с инакомыслием в таких вот самых ужасных его формах. Мы собираемся здесь каждый месяц, чтобы напоминать об этом, что мы тоже об этом не забыли, чтобы люди тоже об этом помнили. 15 плакатов с именами людей. Все они исчезли за время российской оккупации. Среди них 12 крымских татар. Де оці люди, імена яких написані на табличках, і де розслідування тих злочинів, які творить окупаційна влада зараз в Криму. Кожному українцю має бути це близьке, він має зрозуміти, що відчувають ці сім'ї, відчути ці почуття і прийти сюди. І тільки наша наполегливість змусить РФ щось зробити і знайти цих людей. Акция под российским посольством регулярно проходит последние полгода. Цього року було 31 кримінальна справа, яка була заведена проти кримчан. 3 людям був продовжений строк перебування під вартою, 9 обвинувальних вироків сумарним строком на 89 років. Ми зверталися і до робочої групи ООН з насильницьких зникнень, зверталися і до державних органів влади, які завели кримінальні справи щодо зникнення Эрвина Ибрагимова і ряда інших зниклих людей. Организаторы акции под посольством России представили кампанию Fine Free, в рамках которой активисты и правозащитники будут проводить адвокатскую работу. Эльвина Ситбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.